Стой, Коклов! Чёрт, Коклов! Стой, сволочь, стреляю! Цю історію я чув багато разів від дядька Рафала, хоча і сам був в ній дієвою особою, але був ще дуже малим, аби щось запам'ятати. Славно бою, брате, рушаймо, землі святої врагу не даймо, жереб щасливий за край вмирати, а не в кайданах відзвікувати. Дядько Рафал врятував нас від голодної смерті. Та нагодуйте нас. Не здохнете. Коли батька і маминих братів забрали, брати Бурківські, а мама поїхала їх шукати, етім не положено, і не поверталась, а ми пухли з голоду. Дядьку Рафалу дивом вдалося втекти і якийсь час переховуватись. Так що, нічого не видів, нічого не знаєш? Нічого, все підпишеш. Іменем трудового народу приговарюється к вищій мірі наказання. Сес! Блін! В Житомирі є місце на Путятинці, де вже з свого часу проводились ексгумації. Було встановлено факт масового поховання жертв великого терору. Але ж не даремно кажуть, що війна не закінчена, поки не поховано останню її жертву.